І в комітеті нас багато зробили, і, зокрема, закон про фінансування партії, який готував керівник робочої групи, який був схвалений в рамках боротьби з політичною корупцією. Це величезний здобуток, який оцінимо через кілька років насправді. Тобто парламентські процедури нівелюються на самих базових і очевидних речах. Втратили посади. Коломойський втратив посаду губернатора, Мартиненко – посаду депутата, голови комітету. І, скажімо так, попереду їх чекає... Сергій Лещенко, Ігор Луценко, народні депутати. Напередодні питала в них, які обіцянки вони дають собі або людям. І ми якраз говорили про обіцянки громадського, що маємо закінчити у 21-й, на жаль. Тому я буду говорити мало. Можливо, буду більше у вас питати. Плазма у нас сьогодні зимова. Ми довго думали, як назвати. Було декілька варіантів, але вирішили, що... Ну, вирішили, що ось просто загальна... А підійде краще, тому що каштан, з вами все зрозуміло, як то кажуть. Вкриті інієм, так? Так, так. Угу. Вкриті інієм. Чому запросили Сергія? Треба пояснити, чому запросили Сергія Лещенка, Ігоря Луценка, чому цих депутатів? Тому що на букву «Л». Тому що на букву «Л»? Відкрили сторінку посередині алфавіту. Або тому, що в одному комітеті ще з Ігорем. Тому що в цьому є. Ну, тому що ви... Або колись попрацювали в «Українській правді» разом. Так. Вже я думаю, що... три збіги. Так, це вже гарячіше, як то кажуть. Я не думаю. Але... Тому що, ну, Ігор Луценко – громадський активіст, журналіст. Може, що... ви Юрія Луценка шукали, а вийшло Сергій Лещенко. А Сергій Лещенко в колишньому журналіст. І хотілося запитати, от ви вже в політиці скільки? 13 місяців. 13 місяців. Тобто трохи більше року і можете принаймні підбивати якісь підсумки своєї роботи. Що у вас змінилося? Таке от банальне питання за цей рік. От ви з журналістики, з громадського діяча пішли в політику. От, що вам вдалося за цей рік зробити? От чисто для себе. Ви ж щось собі думали. Я собі скажу Ігор так. Ігор задумався так. Так, ви модеруйте, тому що... Щодо моїх особистих... наслідків, то це, звичайно, стало набагато більше клопоту повсякденного, який пов'язаний з тим, що ти робиш величезний обсяг роботи, який часом непомітний, але в тебе цілий день відбувається в якихось зустрічах, якихось підготовці матеріалів або їх донесенню до громадськості через якісь онлайн-платформи. Так само, якщо це сесійний тиждень, це взагалі катастрофічний час, тому що це фактично цілий тиждень ти працюєш, ну, 20 годин на добу, бо в тебе, коли сесійний час, ти не можеш фактично нічим іншим займатися, коли сесійний час закінчується, ти маєш надолужити все те, що було втрачено протягом дня. Це що стосується загальних вражень. Тобто набагато більше клопоту, більше сивого волосся, менше доходів і набагато більше критичних зауважень від наших глядачів або вболівальників. Якщо можна, я більш різко скажу те ж саме. Да? Щось вдалося змінити. Ну, це зрозуміло, що життя ускладнилося. Я ж знав, куди йду. Я навіть підготував звіт на 4 сторінках про свою діяльність, які я вам читати, звичайно, не буду. Але особисто я вважаю, що цей рік був дуже плодотворний. Принаймні, щодо мене, я вважаю, що ми і в комітеті нас багато зробили, і, зокрема, закон про фінансування партії, який готував керівник робочої групи, який був схвалений в рамках боротьби з політичною корупцією. Це величезний здобуток, який оцінимо через кілька років насправді. Тому що такі речі системні, вони ніколи не спрацьовують з першого дня, але в частині оновлення політичного взагалі класу всього це величезний наріжний камінь. Там, що стосується статистики, от уявіть, за рік особисто мною направлено 1056 депутатських звернень. Так, ви розумієте? 1056 депутатських звернень за один рік. В мене для цього є один помічник – Марина. Більше нікого нема. Яка працює на дуже скромну зарплату. І депутат, відповідно, отримує дуже скромну зарплату. А відкрито, там, я б назвав, декілька десятків кримінальних проваджень і так далі. Це все статистика, за якою не видно повсякденної роботи. А що стосується впливу на процес, я вважаю, що крім законів, які ухвалено, ми з Ігорем значно поскладнили життя корупціонера. Ми зробили корупцію токсичну. Ну, як поскладнили? І два важковиговики пішли з арени, я вважаю, за участі, в тому числі моєї. Це Коломойський і Мартиненко. Ти думаєш, що вони пішли з арени? Я думаю, що вони значно втратили вплив, втратили посади. Коломойський втратив посаду губернатора, Мартиненко – посаду депутата, голови комітету. І,
скажімо так, попереду їх чекає смутні часи, особисто цих двох діячів. Моє переконання, якщо влада буде йти до кінця в задекларованих намірах боротися з корупцією. Якщо можна, я тоді якось зі свого боку скажу. Mm-hmm. Ну, враження такі. По-перше, всі тебе ненавидять. Ти депутат, тебе всі не сприймають. Багато хто з колишніх там друзів стають ворогами. Багато хто з колишніх друзів просто так від тебе дистанціюється. Ну, це персональний аспект. Нульові доходи. Мінусові доходи. Тобто ти вкладаєш свої кошти, своє якесь майно в те, щоб здійснювати депутатську діяльність. Тобто це фактично благодійність, і я, в принципі, думаю, в якому сенсі було правильно або визначитися, або давайте платимо депутатам нуль, і тоді це лише моральний контракт з суспільством, а не матеріального характеру. Або вже призначаємо якісь так нормальні там, 2-3 тисячі доларів, і вже тоді щось від них вимагаємо, від гадів. А от ми зараз болтаємося посереду, нібито ні в тих, ні в тих. Це певна проблема така. Парламент є нулем. Ну, не нулем, але якоюсь дуже близькою до нього величиною. Тобто парламентаризму я такого немає. Я думаю, що всі там бачили там потуги того ж Сергія Лещенка і там частково мої, там блокувати трибуну після неперсонального голосування і так далі. Тобто парламентські процедури нівелюються на самих базових очевидних речах. Не кажучи вже про серйозні речі. Я подав там 60 якихось законопроєктів, з них там 2-3 випадково були ухвалені, і один із них там істотні був заветований президентом. От приблизно от це. Тому основні битви відбуваються в невидимих просторах. Депутат насправді набагато більш ефективний, саме як тіньовий лобіст. В хорошому сенсі чи погано, він сам для себе вибирає. Але саме тіньовий лобізм на сьогодні за відсутності формальних процедур є найбільш таким правильним шляхом. І тут, на жаль, не можна чимось похвалитися, бо інколи це такі речі, які є секретними в силу своєї діяльності. Да? Ти намагаєшся робити добро і тікати, щоб тебе ніхто не помітив. Тобто я вважаю, що склянка наполовину повна, а ігра ще наполовину порожня. Так підсумок. Тобто я думаю, що насправді, якщо тверезо дивитися ситуацію, зроблено багато, і оптимізм все одно мене домінує. Це помітно про оптимізм. Ніколи зміни такого характеру не відбувалися швидко. Нам дуже легко читати в підручниках історії, наприклад, як там Німеччина після війни відбудувалася і так далі. За цим всім стояли роки, так само роботи. Там, за цим стояло бажання 10 змін. Років і так далі. Ти відчуваєш, що є бажання в держави зміни? Звичайно. Це бажання Я зараз кажу не про вас. Держава як інститут, чи як державні чиновники, чи держава як люди. Як люди, то є величезний попит суспільства на ці зміни, і головне, є величезний попит на боротьбу з корупцією. Саакашвілі, якого ти інтерв'ював кілька днів тому, він є геніальний політик, який дуже добре розуміє кон'юнктуру моменту. І те, що він взяв корупцію як прапор свого політичного руху до влади, це для тих, хто не вірить, це ще один сигнал про те, що корупція – це головний пункт порядку денного держави. Боротьба з корупцією, якщо ви нею займаєтесь, вона приведе вас до влади, до перемоги, до всього. Це стане модною темою. Чи потрібно при цьому якісь роки або десятиліття? Якісь дії? Ми от якраз журналістами напередодні обговорювали. Чому це сталося? Тому що це сталося через запит суспільства. Бо запит суспільства дуже сильний. Тому політики піднімають цей прапор. Мені його не треба піднімати, я цим займаюся останні 15 років. Але далі за заявами мають бути якісь рішучі дії. За заявами боротьби з корупцією. Тому що заявляти про боротьбу – це означає боротися з нею, з корупцією. Щодо Саакашвілі, у вас була нагода з ним говорити. Якщо ви хочете там з нами говорити, говоріть з нами про наше. Добре, тоді поговоримо. Да. Тоді прямо запитаю, чи говорив із вами Саакашвілі про те, щоб ви входили в його політичну силу? Чи правда, що ось цей форум не створюється? Це не створюється. Не створюється, але форум в Харкові буде 18 числа, його підготовка триває, і цей рух буде далі, тому що боротьба з корупцією буде вона головним вічна трендом так найближчого. Ні, навіть не року, я думаю, циклу політичного. Але все ж таки, тобто, чи правда, що говорили, що це висування Михайла Саакашвілі на антикорупційному форумі, воно мало на меті все ж таки висування певної політичної сили? За всім стоїть політика, навіть за про політичну силу конкретно говоримо. Про партію. Ні, не створюється. Не буде створюватися партія. Як немає сенсу створити партію, якщо немає політичного порядку денного виборів. Коли будуть вибори, тоді питання це варто. Ніхто Але ж готуватися до виборів потрібно там не за місяць? Я думаю, що це фальстарт. Якщо хтось намагається виштовхати це в нішу тоді, партії, що це було? То це дуже... От що це було тоді? Дивіться, це так само нам можна запитати, що було таке солідарність в Польщі? Це ж не була партія, це був рух.
за права людини, рух за права робітників, рух за лібералізацію. Так само і це. Антикорупційний рух, який матиме багато продовжень. Він матиме продовження і в політичній складові, я думаю, і в суспільній складові, і в громадській складові. Тобто, навіть мистецькій, можливо, складові. Я кажу до того, що не можна все зводити до партії, бо це надто спрощено. Але, знову ж таки, якщо ви хочете про це говорити, ми можемо про це теж говорити. Ну, і про це теж, так. Добре. Ігор, вам пропонували війти в цю платформу? В цю? Ні. Не пропонували. Дивіться, ви задали дуже цікаве питання, на мій погляд. Тобто, що є, який об'єктивний запит на зміни є в тому, що ми там називаємо там державою, в вузькому розумінні цього слова. Мені здається, що є дійсно два об'єктивних процеси. Який, попри спротив чиновників, небажання чиновників депутатського корпусу, там акціонерів, його рухати, тим не менш він відбувається. От об'єктивно, що б там чиновники, політики не робили, він все одно буде йти. От попри спротив, у нас все-таки формується імунна система держави по відношенню до зовнішніх чинників. Тобто це і збройні сили, це і спецслужби і так далі. Тобто механізми, котрі захищають державу від зовнішніх небезпек, вони попри всі зусилля політиків все одно формуються, от як не дивно. Зусиллям якихось одинаків, а можливо навіть якоюсь загальною історичною магією це все відбувається. Це перше. І друге, не буде у нас вже в країні монополії на корупцію. Тобто при Януковичу була пірамідальна, досить така керована, структурована система корупції. Зараз намагання Порошенка відтворити цю систему просто йдуть в нікуди. Тобто суспільство стало іншим. Суспільство дуже це все не сприймає, дуже не подобається, і завжди ситуація доводиться до певної межі, ну, бунту не бунту, але такого достатньо серйозного протистояння. Тобто імунна реакція суспільства на внутрішні оці всі недуги, вона набагато є більш різкою. І тому от реставрація цієї системи, попри всі зусилля, і попри так звану боротьбу з олігархатом, тобто Коломойськими там, і так далі, яка є лише спробою цієї реставрації на сьогодні, да, вона не вдається. І це мене радує. Тобто, от попри оцю всю якби недолугість того парламенту, який у нас є, і так далі, тим не менш є позитивні процеси, є позитивні зміни, які ми можемо просто допомагати їм і бути впевнені, що наша місія там просто не втоне. Але завжди люди, які захочуть очолити цю позитивну місію, так і так? Приписати певні перемоги на своє ім'я. Ой, це такі дрібні нюанси насправді. Головне, щоб ці зміни відбувалися. Тобто, якщо мислити п'ятирічками, хоча б, а бажано там 20-річками якими-небудь. У нас дуже гарна перспектива. Повертаючи все ж таки до Міхайла Саакашвілі, от ми так, ну... треба його оголосити людини року, бо ми вже говоримо половину ефіру тільки про нього. Так. Ну, так сталося. Чи ви досі під враженням від інтерв'ю? Сергію, ми тут, знову ж таки, повертаюся до обговорення з колегами. Ми почали думати, чи перейде Міхайло Саакашвілі на президентську команду. Та? Тобто зараз він бореться з корупцією в прем'єрській команді. Чи настане той момент, коли він перейде і буде боротися із оточенням президента? Тому що, думаю, це неминуче, тому що розширюючи горизонт, він буде розширювати кут обстрілу. Все одно Яценюк є локальною метою для нього. Більш глобальною метою, я думаю, є для нього очолення уряду, а це буде можна зробити в два способи. Або шляхом нинішньої коаліції, в що я вірю дуже слабо, або дострокових виборів. На дострокових виборах, якщо вони відбудуться, звичайно, він буде казати, на моє переконання, якщо слідувати логіці його політичного майстерності, то він буде казати про всіх. Тому що він не очолить явно список Кононенка, Березенка та компанії, відповідно, якщо він цього не зробить, то в нього буде кут обстрілу набагато ширший, якщо піде справа до строку, я добре. Про Кононенко заговорив. Скажи, та вся інформація від Віктора Чумака, що він, що Кононенко намагався витиснути так тебе із фракції. Може, трошечки... Інтерв'ю було. Так, можеш особисто розказати. Нічого, він просто сказав про це в газеті «День» і все. Він не намагався і сказав, що Мартиненко – це такий герой, який зробив такий рішучий, мужній крок. Він пішов добровільно з парламенту, бо він самодостатній. А ти от спробуй Лещенка витиснути звідти разом з Заліщук і Чумаком.
Угу. Оце, значить, тримається за своє крісло. Не те, що мужній Мартиненко не тримається. Ну, історія із заявами для мене тільки іронічна реакція викликає, тому що як можна назвати нормальною людиною? Нормальна людина, як можна назвати там чинник Мартиненка сильним кроком, якщо обставини склалися так, що він пішов, не тому, що це його доброволя, тому що це була умова взагалі стосунків Яценюка з американським. Ну, Кононенко не вважає Мартиненка корупціонером, і це я пам'ятаю, він в ефірі теж казав, що потрібно довести. Питання було, чи вважає, він каже, що це потрібно довести. Але от історія з Кононенком матиме продовження, на вашу думку? Яка історія? Ну, історія із нібито його, ми не можемо без суду нічого говорити, але оці всі звинувачення в корупції. Можемо звинувачувати. Ну, я би не хотіла опускатися так до... Ні, так ні. Тому питання все ж таки, його звинувачують і журналісти, деякі, і Віктор Чумак, зокрема, там ваш колега, так, по фракції, звинувачує у певних корупційних схемах. Чи матиме ця історія продовження в наступному році, як ця історія мала продовження з Мартиненком? Думаю, так. На вашу думку, Ігор? Я такий далекий. Я дуже хочу, щоб вона мала продовження, тому що я... Далекий від... Від фракції БПП. Ну, але ж вони далекі від цих звинувачень. Ні, так зрозуміло. Що... Кононенко – це гаманець президента. Це людина, яка забезпечує там прикриття всім його цим комерційній діяльності, яка стала тіньовою, і яку треба хоча б якось менеджерити, поки президент там десь ходить по телеканалам і візитам закордонним. Кононенко, на мій погляд, страшенно хоче уникнути цієї долі, але я думаю, що Порошенко його переконує залишитися. От приблизно така зараз ситуація. Кононенко абсолютно не радий цій ситуації, в якій він опинився. Угу. Ці потенційні доходи. Залишитися... Де маєте на увазі? Він би хотів би бути звичайним бізнесменом, а не уособленням, символом президентської коаліції. Тобто так само, як Мартиненко піти? От приблизно так, да. Тому що я вважаю, що депутатський мандат для таких бізнесменів – це є обтяження, насправді, а не плюс. Тобто бути тіньовим бізнесменом набагато ефективніше з точки зору доходів, аніж бути відкритим і щось зобов'язаним суспільством через цей мандат. Зобов'язання декларації свої показувати, спілкуватися з журналістами, ходити там, відповідати на певні питання незручні. Я був свідком, як з ефіру Луценко позвонив Кононенко, щоб щось питати. Я так розумію, що там дуже неприємна розмова виявлялася. А от така доля у Кононенка. Він готовий до неї? Ні, не готовий. Але президент багатьох своїх нечисленних довірених осіб просто силою змушує залишатися на своїх посадах. Сергію, в тебе яка думка стосовно Кононенка? Тому що була розмова про те, що він піде і в уряд віце-прем'єром, здається. Я думаю, що він відіграє таку вагому роль в оточенні Порошенка, що, по-перше, де він перебуватиме, не матиме значення, він є політичний організатор. Угу. Якщо ви бачили картковий будинок, то там Френк Андервуд, перед тим, як став віце-президентом, він був політичний організатор. Тобто він організовував голоси під рішення. От Кононенка є Френк Андервуд в першому сезоні Порошенка. Він збирає голоси під потрібні рішення і організовує весь процес. Але ця роль робить людину одіозною. Вона його робить надто важкою для того, щоб далі його тягнути. Тому в якийсь момент, я думаю, що в Порошенка буде момент, коли він буде пожертвувати Кононенком для того, щоб самому злетіти. Знаєте, коли повітряна куля летить, туди беруть мішки з піском. Скидають баласт, так? Мішки з піском. Mm-hmm. І для того, щоб злетіло, починають закидати мішки з піском, потім інше. Тобто Кононенка скинуть як мішок з піском в якийсь момент. Але коли він стане надто важкий для того, щоб куля летіла. Тобто, коли Порошенко відчує, що треба жертвувати вже великими фігурами для того, щоб зберегти політичну довіру, рештки політичної довіри, яка, звичайно, скорочується. Ви бачили невтішні цифри Геллапа про те, що довіра зараз на рівні 17%, якщо я правильно запам'ятав цей порядок цифр. Звичайно, якщо буде збережений Яценюк на посаді прем'єра, то я думаю, що зима буде така пасивна, а потім на весну, звичайно, негатив Яценюка почне переливатися вже і на Порошенка. І тоді йому треба буде робити якісь такі радикальні кроки, щоб перезавантажити систему, або тоді цей шатер, або цей колос. А чи була домовленість з Яценюком про певний час, який його там, кажуть, що не будуть чіпати? Оця заява трьох, яка була прописана, вона щось гарантує Яценюку? Мені здається, це дуже тактично все. Бо у нас вся політика на сьогоднішній день, вона побудована на тактичних кроках. В нас всі рішення, навіть, мені здається, зміни до Конституції,
Це все одно тактичне таке рішення для розв'язання таких певних, на певну кон'юнктуру ми маємо зробити щось, щоб там від, грубо кажучи, від Мінська до Нового року, щоб ми мали там збереження санкцій. Значить, ми йдемо шляхом змін до Конституції. Там життя наступний рік покаже, що ми знову приймемо. Тобто для того, щоб прожити там певний короткий період, робляться речі, які насправді мають серйозну вагу. От. Що стосується Яценюка, я думаю, це був теж такий дуже кон'юнктурний крок на коротку перспективу. Звичайно ж, Яценюку, в нього ця історія з пальцем середнім, мені здається, вона дуже схожа те ж саме зараз. Тобто, пам'ятаєте, ми показали середній палець, він прийшов даїшнику, так, здається, да. Це була історія? Це була не даїшника, це був якийсь підрозділ Кобра. Кобра, так. І він прийшов до президента Порошенка і на раді там йому наскаржився, що мені показали середній палець. Мені здається, так само, коли Барна схопив Яценюка, він прийшов до Порошенка і наскаржився, мене схопили за причинне місце, мене треба захистити, і мені треба ця заява трьох. І ще й Байдену, напевно, там наскаржився в офіс, тому що Байден зробив заяву ввечері того ж дня. Тому він, звичайно, вибудовує систему захисту, але мені здається, він приречений. Тобто наступний рік буде роком відставки Яценюка. Це ну, так само очевидно, як те, що завтра буде Новий рік. Це неминуче, тому що не може. Ну, звичайно, він дуже комфортний Порошенко, бо це вже став Азаров такий. Тобто в Януковича був Азаров. ЦАП відбувало, на якого можна було повісити всі гріхи. І той його запущеною головою цей хрест стягнув, тому що, в принципі, він був людиною з нульовою довірою і рейтингом. Так само Яценюк вже став Азаровим для Порошенка, але я думаю, що йому доведеться все одно їм пожертвувати. Тому в короткій перспективі йому вигідний Яценюк, але в середньостроковій, якщо там мова буде йти про другий термін для Порошенка, звичайно, Яценюка треба знімати, і це буде наступного року, я думаю. Хто може бути, ну, окрім Михайла? Ну, він втратить посаду внаслідок парламентських дострокових виборів. Окрім Михайла Саакашвілі, обговорювали ще, здається, Володимира Гройсмана. Хто ще може претендувати на посаду очільника уряду? Треба... Якщо Гройсман, то тоді, очевидно, спікер має перейти в Народний фронт. Угу. Але є ризик інший, тому що Гройсман сприймається надто близько людини до Порошенка. Відповідно, це може сприйматися в очах там, Заходу, як певна монополізація влади Порошенком, що от і прем'єр його, і він президент. І, в принципі, сильного спікера в Народному фронті зараз немає, щоб стати спікером противагою цієї конструкції. Тому це, от, скажімо, ситуація, вона грає проти Гройсмана, мені здається. Про монополізацію влади, про Віктора Шокіна так хочеться поговорити. На вашу думку, в найближчій перспективі можлива відставка? Так само. Дуже коротка лавка запасних. Шокін дуже зручний президенту, тому так само буде достатньо певно на себе почувати, хоча, можливо, і некомфортно там в особистому плані, тому що він буде заручником якихось вищих по відношенню до нього сил. Я, чесно кажучи, невеликий фанат оцієї, якби вже другої, здається, чи третьої спроби зібрати підписи проти Шокіна, тому що ми мусимо розуміти, якби, що треба зріти в корінь. Да? Тобто, що питання там заміни генеральних прокурорів, воно нічого не вирішує. Воно вирішує лише якісь тактичні маленькі речі, а головна проблема – це все-таки узурпативна структура в нашої влади. Тобто навіть в м'якому варіанті, як ми зараз її отримали, варіанті там 2004 року, та Конституція вона передбачає якби, не парламентсько-президентську модель. Це є просто м'яка монархічна модель. Тобто, коли одна людина має повноваження впливати на три гілки влади, коли гілки влади не є незалежними одне від одного. Поки ми це не поміняємо, ми весь час будемо страждати. Весь час будемо страждати одним і тим же. Тобто, коли оцей дуалізм прем'єр-президент над виконавчою владою весь час візить, і це запрограмовує весь час на нас як державу на цей конфлікт. Ну, скільки можна? Ми ж це все спостерігаємо, ми з цим нічого не робимо, це в порядку денному чомусь немає. Ну, так само втручання в судову систему і взагалі вплив на парламент. Тому, поки ми це не поміняємо на конституційному рівні, поки ми не виконуємо нашу чудову коаліційну угоду, в якій це, до речі, записано, що ми маємо на базі парламенту займатися конституційним процесом. Поки ми почнемо цим займатися, у нас взагалі жодних шансів виброситися з цього, от, з цієї розборки між там Яценюком, Порошенком, Порошенко там, і Коломойським, там і ще якимось Фірташем. Ми з цього не вийдемо. 21:03, мені вже тут редактори ходять по черзі і показують, що треба завершувати, але хочеться запитати у вас наостанок про справу Корбана. На вашу думку, чим це закінчиться? Тому що, знову ж таки, з журналістами обговорювали і... На їхню думку, так, все це все ж таки закінчиться тим, що Корбан буде сидіти.
І навіщо це Порошенку зараз? Ну, мені здається, що це вже нинішній виток був спровокований, ну, можливо, певними подіями кулуарного характеру. Можливо, на певному етапі Корбану здалося, що влада вже якби убоялася подібних дій, які раніше вона намагалася з ним, і можна себе більш активно, провокативно вести стосовно Порошенка та його оточення. Угу. Ну, а ті хлопці теж вирішили піти на принцип, показати, що вони можуть, попри там будь-яку там законність, там вимоги законності, попри будь-який медійний розголос, показати свою силу. І на очах там у 10 тисяч, скільки там 5 камер стояло, просто там влаштувати отаку от позасудову, я вважаю, розправу. От, тобто не кажучи, що там є там підстави чи не є підстави, те, що відбувається, є абсолютним беззаконням і є демонстративним беззаконням, крім всього всього. Тобто це пацанські розборки, я би сказав. Потім, я впевнений, що, ну, місяць, там, два пройде, я сподіваюся, конфлікт, як явище, там, трошечки спаде внаслідок якихось домовленостей. От. Але, на жаль, в програші залишимось ми всі, тому що прецедент такого неправосудної поведінки влади, як такої, судової гілки влади, він буде дуже сильно впливати. Це буде якби та константа, від якої буде множитися права і шанси на справедливість всіх інших громадян. Сергію, так, я коротко. З Ігорем тут не згодний. Я вважаю, що не повинно бути домовленостей. Я теж вважаю, що не повинно. Ти скажеш, що в силу домовленості. Я не хочу, щоб були домовленості. Я не хочу, щоб справи торгували, тому що в мене було таке враження, що неї намагаються торгувати в обмін на певну поведінку Коломойського. Я хочу, щоб з Корбаном відбувся суд над ним, щоб Порошенко не здрейфів і не почав обмінювати це на щось інше. Тобто, в моєму розумінні, Корбан не є політиком, звичайно, це є людиною кримінального походження, кримінального минулого, рейдером, яка намагається використати політику для того, щоб захиститися. Типова схема, яку опробував Павло Іванович Лазаренко в 96-му році, коли він спочатку як прем'єр брав хабарі в розмірах, які вимірювалися десятками, сотнями мільйонів доларів, а потім через політику захищав себе, назвавши себе опозиціонером. Так само і Корбан. А що саме він зараз захищає? Захищає себе через політичні інститути, через партію, через оголошення себе опонентом президента і так далі. Він Мені просто цікаво, може питання? Тобто, що які саме схеми свої рейдерські він захищає зараз? Він захищає себе від переслідування згідно з кримінальним кодексом. І я хочу, щоб... Це до рейдерства, до речі, звинувачення не мають стосунку. Звичайно, є, наприклад, захоплення заручника, така стаття проти нього. Рудика. Є не тільки Рудика, а так само, наприклад, Величка, людина, яка трималася понад тиждень, захопленою невідомо в якому місці. Зрозуміло. Як заручник, аби інший чиновник пішов відставку і так далі. Тобто, так. Моя позиція, що я б хотів, щоб насправді Корбан був постав перед судом. Угу. Я б хотів, щоб був справедливий суд до нього, щоб депутати не кидали пляшки в суддів, щоб не створювали з нього, знаєте, ну, тобто, в моєму розумінні, то, що було в суді, це була спроба дискредитувати суд великою мірою теж. Тому що я не кажу, що він є об'єктивним з самого початку, але його дискредитовували всіма зусиллями, звичайно. Я хочу, щоб це був справедливий суд, перед яким він постав і поніс покарання. Я пропоную ставити крапку на слові «справедливість». Бажаю нам всім і наступного року, в тому числі і Корбану, і депутатам, і взагалі Україні, щоб все у нас було по справедливості. Так, ми мусимо завершувати цю студію. Дякую, що лишалися з громадськими.